Коли ми виймаємо вилку з розетки, іноді можемо бачити невеличкі блакитні іскорки. Подібні іскри виникають також, коли бугель тролейбуса відходить від електропроводу, а потім знову з'єднується з ним. У цих випадках ми спостерігаємо проходження електричного струму через газ або газовий розряд. За звичайних умов гази є діелектриками і не мають вільних заряджених частинок, тому і не проводять електричний струм. Щоб електричний струм проводився газом, у ньому потрібно створити вільні заряджені частинки. Процес утворення іонів і електронів у газах називається іонізацією. Для відриву електрона від атома необхідна певна енергія. Джерела іонізації – це висока напруга, рентгенівські промені та висока температура. Якщо в іонізованому газі створити електричне поле, то в газі відбудеться напрямлений потік позитивно та негативно заряджених частинок – іонів та електронів. Якщо іонізатор перестає діяти, то газ знову стає діелектриком. Іони і електрони відштовхуються, утворюють нейтральні атоми і молекули. Газовий розряд припиняється. Такий розряд будемо називати несамостійним. Самостійний газовий розряд – це розряд, який не потребує для свого підтримування зовнішнього іонізатора. Розрізняють такі самостійні газові розряди – тліючий, дуговий, іскровий та коронний. Тліючий газовий розряд – він спостерігається при малих тисках, використовується у газових трубках, які застосовуються в рекламних щитах, в лампах денного світла. В газових трубках лампи найчастіше заповнюють неоном для червоного свічення або аргоном – синьо-зелене свічення. Балон лампи денного світла заповнений парами ртуті і дає фіолетове та ультрафіолетове світіння, яке поглинається шаром люмінофору і перетворюється на видиме світло. Дуговий газовий розряд – це безперервний процес проходження електричного струму через повітряний зазор між електродами. В ролі одного з них може бути певна деталь. Супроводжується яскравим світінням і сильним нагріванням електродів. Температура каналу сягає 5000 або 7000 градусів, більше, ніж навіть на сонці. Цей розряд застосовується в електрозварювальні, металургії та прожекторах. Іскровий газовий розряд виникає при високих напругах. Відбувається електричний пробій діелектрика. Іскровий розряд має вигляд яскравих зигзагоподібних смужок, які розгалужуються. Триває всього декілька десятків мікросекунд і зазвичай супроводжується звуковими ефектами – потріскуванням, тріском, громом. Справа в тому, що температура газу, а отже й тиск в каналі розряду, значно підвищується, в результаті чого повітря швидко поширюється і виникають звукові хвилі. В техніці іскровий розряд використовується, наприклад, для запалювання бензинових двигунів, для обробки особливо міцних матеріалів. Приводом грандіозного іскрового розряду в природі є блискавка. І останній – це коронний газовий розряд. Виникає на загострених кінцях провідників. Поблизу вістря з'являється сильне свічення. Повітря іонізується і виникає розряд, який ззовні нагадує корону. Щоб зменшити ймовірність виникнення коронного розряду, збільшує діаметр проводів. Іонізований газ, одержуваний у процесі самостійного розряду, якраз і являє четвертий стан речовини – плазму.